Давно я з цієї сторінки не виходив в етер. Останнього разу це було, коли я вирішив розкласти. Починається поганий зв'язок і все таке інше. За це я вибачаюсь. Останнього разу я виходив 30 днів тому, коли я вирішив розкласти з точки зору логічного мислення, да, псевдоаргументів, одну з заяв пана Реведжука, де він казав, чому він вважає, що Порошенко повинен йти на другий строк і все таке інше. За що мене забанили на 30 діб? Звук є, видимість є, все дуже добре. Отже, користуючись нагодою, я хочу одразу вибачитися перед тими, хто писав мені, писав на інші сторінки, намагаючись зв'язатися, намагаючись отримати відповіді на ваші запитання. В результаті бану 30 днів, повністю як без рук, і нічого я не міг вам відповісти, щось на те, що вас цікавить, на жаль. І я був змушений відкрити інший акаунт, вперше за 7 років користування Фейсбуком. Ніколи не мав ніяких запасних, там фейкових акаунтів чи ще чогось. Той акаунт під моїм американським ім'ям, Russell, Таш. І хто пропустив, там є деякі відео, які вам можуть здатися цікавими. Отже, як я розумію, сьогодні звернулися до Степана Ільковича Хмари, запрошуючи його як в якості почесного делегата на перший національний український конгрес, проведення котрого планується в Європі. Чому воно планується в Європі? Тому що, якщо хтось не розуміє, то я повторю те, що я казав в своїх інших етерах, на іншій сторінці. Я вважаю, що на цьому етапі історії української держави все, що збирається на території України, робиться виключно з дозволу режиму так званого внутрішньої окупації. А збирати зібрання, як я вже казав, партизанів якісь, да, або борців, будь-кого ще, навіть УПА. Ви собі уявляєте, що УПА збирається в 43-му році під час окупації нацистськими режимом Гітлера, да? Ставка Гітлера там поруч, Гімлер приїхав, зупинився там в цьому приміщенні якомусь там поруч, СД, Гестапо і всі ці діла. І тут збираються або червоні партизани, або, наприклад, УПА, і вирішують тактику боротьби з Гітлером, з Гіммлером, з СД, з Гестапо, да, і взагалі з Вермахтом. Ви собі це уявляєте? Я собі це не уявляю. Тому мені якби непритаманні подвійні стандарти, мені непритаманно ставати в позу і казати, що я стою прямо і гордоливо. Якщо ти в позі, то ти в позі, це треба визнавати. І тому я сказав, не тільки тому, що я там чогось боюсь там приїхати в Україну, наприклад, а ще за те, що є багато свідків системної злочинності з боку державних службовців в Україні, яким загрожує життя. Вибачаюсь, яким загрожує смерть, позбавлення життя, якщо хтось це не розуміє. Ці люди, наприклад, керівник і засновник дорожнього контролю, Ростик Шапошников, з ним можна там погоджуватися, не погоджуватися, поважати його, не поважати. Але людина викривала злочини людей на державних посадах ще з часів Януковича. І це факт, який, ну, заперечити неможливо. Є люди, які були в підрозділах спеціального призначення і бачили злочини. Їм було
дали натяк, що якщо ти рота не закриєш, то ми з твоєю сім'єю розберемося. У мене є такі люди. Вони є в Європі, вони є в Сполучених Штатах Америки. Ці люди, яким чином я повинен, я вибачаюсь за мої кугуцьке питання, може я не дуже розумна людина, яким чином я повинен цих людей запрошувати на територію України, де їх життю та здоров'ю загрожує реальна конкретна небезпека. Бо хто хоче мені сказати, що Україна є таким безпечним для активістів, для людей, які виступають проти корупції, проти злочинів, саме держслужбовців місцем, то я, ну вибачте, я не настільки наївний. І тому я повторюю і заявляю, що будь-які засоби, організації, координації, боротьби проти олігархічного режиму в Україні, які проходять на територію України, є засобами, які так звана влада дозволяє, щоб вони проходили. І а що влада може дозволити проходити лише тому, що не є загрозою для цієї влади, тобто фейковими заходами. Для того, щоб організувати реальний спротив, для того, щоб оголосити, наприклад, якусь організацію державну злочинну організацію, ну, тому що, ну, вибачте, багато десятиріч ця організація є генератором злочинів і прикриває злочинців, і вбивців, і садистів, і крадіїв, і все таке інше. То це не дозволять вам зробити. Або знищать організаторів, або саботують процес, або заведуть своїх людей, які там почнуть голосувати якось по-іншому, або тиск якийсь вчиняти. Чи я повинен вам читати ці лекції? У мене питання таке до великих всіх борців. Ви не втомилися від безрезультативності вашої боротьби? Якщо так, то може треба вже перейти до якихось засобів, які, може, ви до цього не використовували, може, вони вам не звичні, може, ще щось. Відповідь пана Степана Хмари. Наголошую, я не розочарований ні в чому, знаєте чому? Тому що я ніким не очаровуюсь. Я нікому не вірю. Україна мене навчила не вірити нікому. І не треба мені розказувати, як там інші етнічні групи вас поработили. Таких самопороботителів, як українці, ще пошукати треба. Отже, така відповідь. Добрий день, Рустаме. Зателефонував Хмарі і повторилася історія, описана мною вчора. Він чув прізвище казаха. Тобто казах – це я. Та щось про нього. Категорично проти зібрання за межами України, бо вважається втечею та боягузтвом. Тільки тут мають вирішувати українські справи. Це його принципова позиція. Аргументи слухати не захотів. Відмовився. От і все. З паном Левком Лук'яненком ще якби комунікації не відбулося. Будучи розмовляти про це, я вибачаюсь перед тією небайдужою людиною Швейцарії, яка сказала, що оплатить пану Петру Степану Ільковичу Хмарі подорож, знаходження в мотелі, харчування, все таке. Пан Степан явно допомозі не, вона йому не потрібна. У пана Степана свої думки з приводу того. І, ну, я думаю, що він вважає нас боягузами, які збираються за кордоном, і що це принципово не відповідає викликам, які стоять перед тими, хто збирається боротися проти цього режиму. Мені цікаво просто, як пан Степан Ількович збирається боротися з цим режимом далі, якщо тільки він буде виходити на сцену і щось сказати з мікрофона, то дозвольте мені з моїм життєвим досвідом передбачити те, що ні до якого зміну олігархічного режиму це не призведе. Та й все. Тому я хочу наголосити всім
Не очаровуйтесь ніким, щоб потім не розочаровуватися. Не очаровуйтесь ніким. Не чекайте ніяких знаменитостей. Я не розумію дещо і хочу вас спитати. Кого розвели як лохів? Кого обманули? В кого забрали цінності якісь? Да? Кого зробили рабом? Якусь людину, якій ви співчуваєте? Чи вас самих? Якщо вас самих, то ви маєте право на боротьбу і на перемогу в цій боротьбі. Все дуже просто. І це треба робити, не озираючись і не зважаючи ні на кого. Не треба бігати по сусідям і питати їхні думки. Коли у вас покрали все, забрали, не треба питати дозволу сусідів, чи можна мені боротися за мої права. Як ви на це відреагуєте? Яка ваша думка з цього приводу? Цього робити не треба. Ну, я так вважаю, я так привчений, не знаю. А треба ставати і боротися, і карати того, хто завдав вам кривду. А сусіди захочуть, приєднаються. Не захочуть, хай сидять на сраці. І тоді, коли цей кривдник прийде до них і обкраде їх, вони будуть вже сидіти і думати, і, ну, чухати, чому вони нічого не зробили з цього приводу. Такі в мене думки. Ідея запрошення людей, чесно кажучи, вона мене і до цього не дуже надихала. Зараз, не знаю, ми розішлемо запрошення на конгрес, я думаю, раз вже ми вирішили так зробити. Я не очікую особливо якихось позитивних відповідей. Я не очікую нічого з цього. Абсолютно. Знаєте чому? Тому що це ірраціональне суспільство. Це суспільство брехунів. Це суспільство хабарників. Це суспільство боягузів. І це суспільство запроданців. Я це прекрасно знаю. Це те, що я бачу своїми очами. І маленька кількість адекватних, сміливих, мужніх людей, які є елітою цієї нації, вони заручники як і чужеземців, так і власних співгромадян. І вони борються, незважаючи ні на що. І я скажу одну єдину причину, чому я ще не опустив руки і чому я не відійшов від цього. Це тільки діти. До дорослих, от чесно скажу, я вважаю, що ви маєте точно те, що ви заслуговуєте. Десь побоялися, десь промовчали, десь вас совок накрив, да? Ой, не можна правду казати, бо що люди подумають. Да? Це совок. Це совок. Бо суспільства нормальні, здорові, глуздом. Ті суспільства правду завжди кажуть, і вона демонструється, всі правду повинні знати. А у вас правда сором'язливо ховається роками, десятиріччями. Повторюю, правда у вас у самих патріотичних, самих націоналістичних і інших ховається сором'язливо, постійно. Ви її постійно ховаєте. Ви вважаєте це нормально. І це є ваша хвороба. Ви дуже хворі люди. Вам треба дуже ще багато лікуватися, а потім ще курс реабілітації проходити. Но саме страшне, що ви цю хворобу передаєте своїм дітям і своїй українській молоді. Це саме страшне. І саме діти і молодь є тою рушійною силою, яка змушує мене робити те, що мені, може, і не дуже хочеться робити. Я повинен постійно виходити з своєї зони комфорту. Я повинен постійно наражати себе на безпеку якусь. В той час, коли мрія емігранта, мрія заробітчанина, мрія будь-якого фактично українського пересічного громадянина в мене здійснена багато років тому. В мене все нормально. От що мені не вистачає? В мене все є. Але я роблю це, бо я побачив цих дітей, я побачив це юнацтво, цих дівчат, цих хлопців, що жодного дня не мешкали в Радянському Союзі. І я бачу, як над ними знущаються. Я бачу, як їм готовлять темряву. Дуже благими намірами.
красивими прапорами, такими щирими словами, але їм готовлять темряву, їм готовлять вибір або залишитися в цій країні і страждати ні за що, або покинути цю країну і спробувати нове життя десь ще. І я це все пройшов, я це все знаю. І я не погоджуюся з тим, що дітям та юнацтву готують таку долю. Ось і все, що мною рухає. Якщо це хтось не розуміє. Бо тупим міщанам мене не зрозуміти. Бо тупому міщаніну каєм та хата п'ятикомнатна та забор трьохметровий навколо цієї хати – це верх, це олімп. Це вершина щастя для такої обмеженої людини. Тому вона не розуміє, що це теж має він та розкажи, що він за свій рахунок там літає. Це чийсь проєкт. Давайте покопаємося, покоперсаємося, знайдемо, чий це проєкт. Угу. Проєкт. За кермом вантажівки зараз заробляю собі на квітки на літак в Європу. Ці люди ніколи мене не зрозуміють. Люди, які навчалися в радянських школах, в радянських вишах навіть, і бігають з капіталом Маркса, і це для них головна економічна платформа, вони ніколи мене не зрозуміють. Вони ніколи не бачили, як в голому полі, прерії, за 9 місяців, 1500 компаній, в деяких працює лише 2-3 працівники, маленькі компанії, 1500 компаній, будують завод мікрочіпів за 9 місяців. Через 9 місяців з конвейера сходить перша продукція. Вони цього ніколи не бачили. Вони ніколи цього не зрозуміють. Вони будуть розказувати якісь комуняцькі утопії про те, що треба державі все віддати і держава повинна про решту попіклуватися. Вони будують новий Радянський Союз, вдягнутий вишиванку. Вони не розуміють цього, бо вони обмежені, неосвічені люди без будь-якого досвіду. Борці, які заявляють, що будь-що за межами України, то це не рахується, що будь-що ще це не рахується. І цим вони демонструють поверхневу оцінку. А саме поверхнева оцінка притаманна радянським насамперед людям, люди, які не вивчають матеріал, лінуються витратити час, бо нормальна людина скаже, ви знаєте, я цього, хто він там, казах, чи хто він там, ви знаєте, я чув про нього, але я дуже мало про нього знаю. Дайте мені 3 дні, щоб вивчити, що це за людина, що це за пропозиції, що це за конгрес. Через 3 дні, будь ласка, зателефонуйте, я вам відповім. От що сказав би Джордж Вашингтон або Ебрагем Лінкольн. Ось що б вони сказали. Семюел Едамс, інші батьки сучасної Римської імперії, наймогутнішої нації у світі. Ось яка в них є етика спілкування. У нас же легенда визвольного руху може дозволити собі назвати людину казахом, навіть не знаючи його національності, зробити дискримінаційну заяву, натякаючи на те, що якісь ще там казахи нашу долю не вирішували. Правильно я розумію? І одразу наліпити цю наклійку, лейбуцю, сказати, що все, якщо воно за межами України, це не українське. Шановний Степан Ількович Хмара, рішення про створення ОУН було зроблено за межами України. Я сподіваюся, що ви це рішення поважаєте. І якщо ви це рішення поважаєте, а сьогодні ви заявляєте те, що ви заявили, то ви людина подвійних стандартів. Перепрошую. І якщо мої слова комусь не подобаються, і конкретно навіть вам особисто, то вибачте, я людина проста, я людина праці, я людина незаангажована, і в мене є звичка називати речі своїми іменами.
Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.